Вас вітає передача «Фреш». Передача про молодь, для молоді і для тих людей, які були молодими, але залишаються ними всередині. Ми, безумовно, продовжуємо розповідати вам про різних цікавих молодих людей, у яких є свої дуже конкретні і цікаві інтереси, які вони продукують завдяки своїм життєвим принципам. І однією з сьогоднішніх наших героїнь є дівчинка з дуже цікавим смаком до життя, про яку хотілося б нам сьогодні для вас розповісти. Ну що ж, героїнею нашої сьогоднішньої передачі є Валентина Юзюк. Це молода дизайнерка, яка займається дизайнуванням одягу, та не тільки, адже це і аксесуари, і різні листівки. І сьогодні ми з нею поговоримо не тільки про її професію, а й про її натхнення, про те, чим вона взагалі займається, які має хобі. Ну, з наступанням такої погоди, можна сказати, що кращого місця ми для інтерв'ю не змогли би знайти. Так от, сьогодні нашою героїною є Валя Юзюк. Вона є учасницею такого бренду, як Double Me, який вона заснувала разом із своєю сестрою. Але сьогодні ми хочемо у неї взагалі позапитувати дуже різні запитання стосовно того, як вона почувається щодо моди, щодо теперішньої погоди і щодо взагалі того, що відбувається у світі. Ну і у світі моди, мабуть, також. Тому давай почнемо, мабуть, з погоди. Як тобі ця погода? Чудово, насправді. Я можу взяти? Так, так, дякую. Це, мабуть, найкраще, що можна тільки уявити. Я дуже довго чекала саме такого. Ось, і я дуже люблю запахи. І весна – це найкраща просто пора в цьому плані. І тому я зараз просто блукаю, плаваю серед цих запахів. І це найкраще відчуття, яким потім можна надихатися і жити ще цілий рік. Ну, взагалі, ваш бренд, він якраз і акцентує увагу на різних природних формах, на природних матеріалах, які ви використовуєте у вашому одязі. Ну, а як це все почалося? Тобто ви якось спорідно почали цікавитися конструюванням одягу, можливо, дизайном? Ну, варто, мабуть, почати з того, що ми двійнята, може, не всі знають. Ми росли разом, і з самого початку ми одне одного розуміли, доповнювали, і це проявлялося абсолютно у всьому, і в тому числі в дитячих іграх. І улюблені, звісно, у нас були ляльки, яких у нас було десь до 20 штук, і в кожної був величезний гардероб в різних стилях історичних і актуальних на той момент, і навіть від доісторичного одягу з шкурок, бісеру і так далі, закінчуючи якимись футуристичними моделями. Ми дуже любили в дитинстві читати і дивитися фільми, і це вплинуло на те, що наші ляльки мали великий гардероб, як для сучасної жінки, і ми могли розігрувати цілі театральні сценки, які були натхненні фільмом або книжкою. Ось, і з того часу все почалося, і якось так виходило, що Оля шила акуратно, а я шила цікавіше. І з того всього вийшло те, що я стала дизайнером, а Оля стала конструктором. І ми з самого початку знали, що це має бути, може, вже років з 10. Ну, а ти розповідаєш, що ви надихалися взагалі фільмами, книжками. А які ваші найулюбленіші історії ще з дитинства, можливо, які ви зараз іноді передивляєтеся, пригадуєте і, можливо, навіть зараз бачите, що вони відображаються на вашій творчості? Ну, прямо з такого глибокого дитинства, в принципі, рано почали цікавитися якимись історичними романами. Але, в принципі, річ, яка надихає нас досі, яка ніколи, мабуть, нас не відпустить, це Толкін, Володар перснів. І це просто той твір, до якого повертаєшся кожного року. І кожного разу знаходиш щось нове, і це щось... Мабуть, за межами розуміння якогось чисто практичного, інтелектуального, а більше на відчуття. І саме ось це відчуття цієї доброї казки і глибокого підґрунтя саме в плані легендаріуму, воно, мабуть, певним чином визначає те, чого я хочу добитися своєю творчістю і в чому мене Оля дуже підтримує.
О, це чарівно, але давай все-таки поговоримо про твої якісь особисті інтереси. Взагалі, це може починатися, от, наприклад, з того, ну, як ти починаєш день, яку їжу ти любиш їсти, там, в яких місцях ти любиш бувати. От. Як починається мій день? Ну, я прокидаюся, зазвичай я роблю якусь зарядку. Інколи не роблю, але тоді мені після цього дуже болить спина. Тобто все-таки так, я роблю зарядку, я приймаю контрастний душ, бо це заряджає енергію на цілий день. А сніданок, ну, зазвичай це щось просте. Наприклад, я дуже люблю сир і... Можливо, якісь тости з якимось шпинатом. Тобто я люблю більш здорову їжу, мабуть, все-таки. Каву зранку я ніколи не п'ю. Десь зазвичай в обід. Це приблизно так, щоб почувати себе добре до самого вечора. І це, ну, мені здається, це корисна звичка, мабуть. Незважаючи на те, що я довгий час вважала себе совою і не могла змусити себе лягти раніше першої години ночі. Я... Зрозуміло все-таки, що коли ти прокидаєшся о 6 ранку, то ти встигаєш більше і ти почуваєш себе набагато краще. Тому все-таки я перебудовую свій режим і мені це подобається, ці зміни, які я відчуваю в собі. В моєму житті дуже багато музики, тобто я постійно щось слухаю. Це, звісно, хвилями, але я дуже люблю класичну музику, бароко і ренесансу, церковні співи. А також щось таке більш архаїчне в плані фольк-музики різних народів, тобто починаючи там від балканської, закінчуючи якимись шаманськими наспівами. Мені подобається відчуття історії, відчуття якоїсь такої архаїки, яка оперує до таких дуже темних віків і такого колективного несвідомого. Тобто мені подобаються речі, які пов'язують мене з кожним камінцем на цій планеті, який лежав від сотні тисяч років тому. І це все я чую в цій музиці, яка опирається саме на реконструкцію історичних якихось музичних стилів. Ось. І це ж саме мені подобається відтворювати у тому, що я роблю. Тобто в нас з часом сформувався свій стиль, який ми називаємо етнофутуризм. Тобто ми поєднуємо архаїчні якісь техніки і стилістику, орнаменти з футуристичними. І мені здається, що цей мікс – це от саме те, як я відчуваю світ і як би мені хотілося показати його для інших людей. Ось в такому плані я живу і роблю те, що мені подобається. Ну, і останнє запитання буде стосуватися якраз, як я знаю, твого такого важливого інтересу, це інтерес екологічності, як і у побуті, так і у тому, чим ти займаєшся. Тобто, я знаю, що в моді є таке явище, як апсайклінг. Ну, і взагалі, хочу послухати саме твою, якби, твій інтерес до таких речей. Ну, насправді, я цим цікавлюсь вже дуже давно, і дуже таке велике враження на мене справила книжка Жана Бодріяра «Общество потребління», «Суспільство споживання», так. Я почала цікавитися цим все більше і глибше, і, як на мене, просто людина єдина з усіх живих істот на планеті, середовище завжди переробляє під себе, тобто будь-яке там пташине гніздо чи лігво звіра, воно ніколи не є чимось чужорідним на лоні природи, воно завжди дуже органічно вписано в її контекст. Але те, що ми бачимо зараз навколо, це міста, це міські агломерації, села і ці всі комунікації, і взагалі вся інфраструктура людини, вона направлена на те, щоб більше знищити, ніж створити. І мені би хотілося, щоб ось цей баланс деструктивних і креативних начал, він був більш зміщений все-таки в сторону креативу, тобто творення і продуктивності. І тому мені здається, що екологія, той самий апсайклінг – це речі, якими може займатися абсолютно кожна людина. Тобто почати з якихось таких дуже простих речей. Ну, наприклад, я відвідую всі магазини тільки от з такими торбиночками. В мене їх є багато різних кольорів. Ну, от видно, вона така вже брудненька, і по ній видно, що я нею часто дуже користуюся. Тобто це достатньо просто, і це кожна людина може пошити навіть вручну, і що я абсолютно всім рекомендую, бо це дуже красиво насправді. Мені здається, що поліетиленовий пакетик – це
і шкідливо, і не гарно, а торбинка – це красиво і корисно. Крім цього, я займаюся виготовленням одягу для себе в напрямку апсайклінг. Тобто я перешиваю сорочки, перешиваю якісь речі, які дісталися мені від мами, купую речі, які я розумію, що я буду перешивати там ті самі секонд-хенди. Я їх дуже ціную, бо в напрямку екологічності це справді така корисна штука. Просто уявіть, що ці всі речі безпосередньо одразу від першого власника потрапляють в смітники. Це дуже насправді недобре. Ось. І також в колекціях одягу для Double Me ми теж використовуємо трошки менше, звісно, ніж хотілося б, але теж у нас є апсайклінг. От, наприклад, з останніх таких експериментів я вирішила поєднати старовинну техніку ткацтва з таким новітнім матеріалом, який був в використанні. Це пластикові трубки від медичних крапельниць. Ось. І, як на мене, це правильно, цікаво і досить таке свіже, оригінальне, і я думаю, що в цьому напрямку я би розвивалася, тобто мені цікаво зробити, ну, розширити цю лінійку аксесуарів, бо я думаю, що навіщо викидати, якщо можна використати повторно, бо це життя, і в ньому є постійний якийсь колообіг, творення і життєві цикли, і якщо ми можемо продовжити для чогось життя, то це, здається, добре певним чином відчувати себе чарівником, який може щось відтворити, створити, оживити. Ось, і мені приємно про це думати. В будь-якому разі дякую тобі за таку цікаву, розгорнуту розмову, яка якби тебе і показала як людину досить непересічну. Я думаю, що ідеї, які ти підтримуєш, насправді важливі. Ну, і, в принципі, ми з нашою передачею і зацікавлені в презентації таких людей. От, тому бажаю тобі, безумовно, розвиватися і розвивати свої якісь нові ідеї та використовувати їх у власній практиці. От, тому до нових зустрічей, думаю, з тобою і з вами. До побачення. Ну що ж, бажаю вам бути якомога сміливішими у виборі ваших життєвих інтересів, але завжди почуватися толерантно до місць, в яких ви знаходитеся, де ви живете, взагалі любити свою землю та вміти створювати якісь цікаві нові речі. І ми будемо вам допомагати з ідеями у цьому. З вами була передача «Фреш», я її ведуча Аніта Немет. До нових зустрічей!